одне із останніх відео, завантажених на YouTube-канал гурту «Антитіла» 25 лютого. На той час хлопці вже охороняли столицю в лавах територіальної оборони. Ми виїжджаємо на поранення. Наше завдання – зупинити кровотечу, надати першу медичну допомогу і максимально швидко евакуювати до реанімації чи до хірургії. Все залежить від того, наскільки важке поранення. За період війни таких виїздів у них було 5 під керівництвом бойового медика Анастасії. Це реанімаційні заходи відбуваються за допомогою ларингоскопа. Це вже якщо поранений в тяжкому стані. Амбушечка, щоб дихати. Ларингіальна маска для постановки і доступу дихальних шляхів. Внутрішньовенні доступи, які хлопці мені подають, коли я їх ставлю. Інфузії, бінти усіх типів, ізраїльські бандажі, термоковдра, яку обов'язково покривають пораненого. Більшість забезпечення надали волонтери. Наша рота вже повністю забезпечена аж такими протигазами від хлору м'яку. Це дійсно важко було знайти. І зараз ми очікуємо ще велику партію, я думаю, що на весь наш батальйон. За 3 тижні по території, яку обороняє цей підрозділ, вже кілька разів прилітали снаряди. Наразі інтенсивність зменшилася, каже Тарас. Страху та паніки не було. Інколи відчуває тривогу, підтримує те, що дружина з дітьми зараз в безпечному місці. Ну, я не буду обманювати, якщо не дай Бог, ви з ними щось сталося тут, я не знаю, чи пережив це. І з того моменту будь-яка моя діяльність в силах територіальної оборони була б, скоріше, на шкоду, чим на користь. Після перемоги гурт «Антитіла» продовжить музичну кар'єру, але нині на позиціях. Пісня бадьорить, але пісня навряд чи рятує життя. Тобто ми готуємося і ми робимо все те, що потрібно робити в умовах війни. От. А все, що інше, чесно, я фаталіст цьому, я думаю, що все інше в руках творця. Все, що ви лишили нам, вогонь, і все, що обіймало нас, вогонь, і все, що перепало нам, вогонь, на мене. Дарина Коломієць, Ірина Жуковська, Тарас Ібрагімов з Києва. Єдині новини на Суспільному.